В Олександрійському районі відбувається обласний туристичний зліт педагогів Кіровоградщини. Змагання зібрали 23 команди вчителів-туристів. Загалом понад 220 освітян із міст, районів та об'єднаних територіальних громад області. Урочисте відкриття туристичного зльоту відбулося 20 вересня. Три дні учителі з усієї Кіровоградської області проведуть в оздоровчому таборі на території Олександрійського району. Тут вони житимуть у палатках, ходитимуть у походи та боротимуться за перемогу у туристичних змаганнях. Приймає педагогів Приютівська об'єднана громада в оздоровчому таборі «Дружба». Громада Приютівки допомогла командам із поселенням, підвезенням та підготувала подарунки найкращим туристам. Для нас дуже приємно завжди приймати якихось гостей, тим більше, що сьогодні ми маємо представників освітньої галузі зі всієї Кіровоградської області. Зрозуміло, що в нас є такі можливості, в нас є чудовий заклад «Дружба», який готовий в міжсезоння, да, коли немає тут дітей, приймати будь-які заходи, чудова територія на природі. Організовує зліт педагогів Кіровоградський обласний центр туризму уже не один десяток років. Прагне навчити педагогів туристичних правил, щоб ті передавали свої знання дітям. Цього року підготували для вчителів змагання зі спортивного орієнтування, крос-похід, командну естафету та конкурсну програму. Найскладніший крос-похід – це дистанція біля 10 кілометрів, це коли команді дають мапу і вся команда йде, шукає контрольні точки на дистанції. Мало того, що вона їх знаходить, ці контрольні точки в вигляді етапів технічних, вони ще й долають етапи. Це може бути яр, може бути болото, може бути річка, може бути якась стіна, спуск, підйом, все що завгодно. Оце найскладніший і пріоритет, якщо однакова сума місць, надається переможцям саме цієї дистанції. Потім підведені загальних підсумків. Переможець визначатиметься за сумою балів. Уже 5 років поспіль боротьбу за перемогу традиційно ведуть між собою команди вчителів із Олександрії та Кропивницького. Минулого року перемогли олександрійці. То один рік одні переможуть, і другий рік інші. Але зараз така гегемонія міста Олександрії. Ми там двічі чи тричі підряд є переможцями, ну призерами точно цих заходів. Інколи вклинюються райони в боротьбу, це Новгородківський район, Добровеличківський район, Кіровоградський район. Зараз подивимося, що нам покажуть об'єднані територіальні громади. Не знаємо, це для нас такі темні лошадки. Участь у туристичному зльоті беруть не лише вчителі географії чи фізкультури, але й викладачі всіх шкільних предметів, а також керівники гуртків, методисти та працівники управлінь освіти міст і районів. Серед команд панує веселий настрій, вчителі налаштовані перемагати та гарно провести час. Саме основне – це зустрітися з друзями, познайомитись, може, з іншими районами, містами, з колегами нашими. Ну і по шкільній програмі є туризм, щоб таке можна було щось дітям більше розказати. Багато років ми вже займаємо четверте місце, воно нам уже надоїло. Сподіваємося зайнятися вище. Віддамо всі сили, кость ми ляжемо. Все, що в нас в наших силах, ми зробимо. Співорганізатором туристичних змагань є обласний комітет профспілки освітян. Він передбачив організаційні заходи та кошти для медалей і подарунків переможцям і призерам. Даруватимуть туристичне обладнання, термоси, фляги, термосумки. Це все, що стосується туристичного обладнання. Це і, вибачте, казани для каші, і триноги до них, і це фонарики, і ліхтарики різні. Раніше, звичайно, ми могли і фінансово спроможні були купляти і палатки, і спальники, але сьогодні вони надзвичайно дорого стоять, але обов'язково жоден з переможців конкурсу не залишиться без подарунків. Подарунки будуть для всіх команд, для всіх практично учасників. Для вчителів підготували 54 комплекти медалей у різних номінаціях конкурсної програми. Переможець обласного зльоту визначиться 22 вересня.